Голосно розмовляєш і смієшся, готуйся отримати кулю. Криваві розборки на 411-й батареї в Одесі. Гучна компанія відзначала день народження на пірсі біля причалів у Київському районі Одеси. Одного з дачників здали нерви, він схопив дробовик і відкрив вогонь по групі молодих людей. Двоє хлопців 17 і 19 років зазнали численних поранень і звернулися по медичну допомогу. 56-річному стрілку загрожує ув'язнення на строк від 3 до 7 років. На теперішній час чоловіка затримано за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ведеться слідство. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі за хуліганські дії з застосуванням зброї.